Глядачі, ви поширюйте, коментуйте лайкайте, моє сила. Збройні сили України ще 20 червня ймовірно завдали удару по вишках бойка. Американське аерокосмічне агентство НАСА оприлюднило свіжі супутникові фото бурових платформ. На фото видно, що пожежа на установках Чорноморнафтогазу досі триває. Зауважте, що у 2019 році Росія переобладнала вишки бойка на військові об'єкти. Вони стали зручним плацдармом для відпрацювання ворожим чорноморським флотом радіотехнічної розвідки. Нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко 20 червня заявив, що засув. Вдарили по вишках бойка, борових платформах в Чорному морі, які Росія захопила після окупації Криму. Того ж дня НАСА вперше зафіксувало пожежу. Тоді на платформі було три осередки вогню. Наступного дня пожежа лише посилилася. За інформацією російської влади, полум'я підійшло до Свердловини. На знімках за 22 червня можна побачити, що вишки бойка продовжують палати. Осередків пожежі стало вже чотири. Варто зазначити, що ізраїльський експерт Сергій Ауслендер прокоментував недавній успіх ЗСУ в Чорному Му морі, у мене два пояснення, причому одне не виключає другого. По-перше, це те, що українське командування, українські збройні сили пробують, куди вони можуть досягнути західною зброєю, яка починає надходити. Я не знаю, чим завдали удару по цих вишках. Це цілком могла б бути і ракета Гарпун, тому що ціль знаходиться в морі. Це могла бути якась оперативно-тактична ракета з цих комплексів Хімарс або МЛРС, які зараз теж отримують полендлізу, і Німеччина збиралася кілька установок передати, пояснив Ауслендер. ЗСУ, за словами експерт. Та вибрали хорошу мету. Вона не могла протидіяти удару. Це не бойовий корабель, який може маневрувати, створювати перешкоди або відстрілюватися, намагатися збити цю ракету. Так що перше пояснення у мене таке: намагаються зрозуміти, куди можуть дотягнутися і яку ціль можуть вразити, тому що я не дуже розумію зі стратегічної точки зору, яка була цінність цих вишок. Чим вони були такі цінні, зазначив Ауслендер. Друге пояснення це те, що українці таким чином намагалися спровокувати Чорноморський флот на те, щоб він вийшов для удару у Повідь і наблизився до берега на відстань, якої вистачає для ураження ракетами гарпун. Ця версія теж в пресі фігурувала. Не знаю, яке з цих пояснень підходить, і знову ж кажу, що одне не виключає другого, додав він. Журналіст також підкреслив, що українські захисники вражають об'єкти, не пов'язані з цивільною інфраструктурою, на відміну від російських окупантів. Ніяких невибіркових ударів, подібного до того, що веде російська армія на українській території, не відбувається. Б'ють по стратегічних об'єктах, пояснив Ауслендер. Третя версія це те, що на Вишках стояло військове обладнання, втрата якого осліпила і оглушила Чорноморський флот. В будь-якому випадку вишку потопили. Пожежа продовжується. Росія в черговий раз зазнала тактичної поразки. До зустрічі глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.